Андрій Максименко розповів, яку роботу запланувала служба автомобільних доріг в Миколаївській області на 2019 рік. Акценти – це, звісно, Н14, Н11 на Дніпро, Т15-07 – продовження робіт на Очаків через Парутіно. Також вже 100% відомо, що нам виділяють 60 мільйонів в рамках програми Go Highway на ділянку дороги М14. Якщо ви знаєте, біля заправок ВОК, там, де взагалі асфальту немає, тільки бетон залишився, і то я гадаю, що після зими такої він буде зруйнований. В принципі, на сьогоднішній день по Н14 ми вже готові виходити на роботи по бетону. Очікуємо тільки зараз погоди стабільної, в якій можна працювати в бетоні. Н11 також ми готові виходити на роботи, і Т15-07 у нас вже тендери проведені, договори заключені. Тобто картина, як на мою думку, то вона кардинально відрізняється від початку минулого року. Роботи розпочнуться в кінці січня. Підрядники встановлюватимуть цементно-бетонні вузли. І я думаю, що десь у лютому вже буде прикомандирована сюди техніка і люди. Єдине прохання, звісно, це допомогти з розселенням там на місці, але я думаю, що місцева влада там відпрацює. Про витрати та виконану роботу на дорогах місцевого значення у 2018 році розповів Сергій Сікорський. Роботи виконуються за трьома основними напрямками. Це експлуатаційне утримання автомобільних доріг на загальну суму 91 мільйон 317 тисяч, поточний дрібний ремонт 116 мільйонів 42 тисячі та поточний середній ремонт, який на чотирьох ділянках, який був договори, по яких були укладені на два роки, це 18 та 19 рік. У 18 році роботи були виконані на 43 мільйона 389 тисяч. В поточному році, у 19-му, будуть продовження роботи на десь загальну цифру, суму 90 мільйонів. У 2019-му максимум зусиль ми повинні докласти для того, щоб забезпечити проїзд до опорних шкіл, до госпітальних округів, до сімейних амбулаторій, з огляду на що там є дороги, які знаходяться на балансі служби автомобільних доріг, і які також знаходяться на балансі управління інфраструктури. Я хочу, щоб ви разом відпрацювали. Таке доручення я підписав на глав РДА і ОТГ, щоб вони дали свої пропозиції. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.